Вітаю вас у студії телеканалу «Відкритий». Програма «Фреш» відновлює свою роботу. І почнемо наш етер з патріотичного кліпу. З авторкою та з однією з солісток цього кліпу ми зараз познайомимося. Отож, це Наталія Миронова, засновниця, керівниця зразкового дитячого музичного театру «Чарівний міст», викладачка сольного співу у Дніпровській дитячій музичній школі номер 14 і Валерія Лебедєва, учасниця Дніпровської музичної школи номер 14 і вокалістка. Тож, раді вас бачити і вітати. Дякуємо, що в такий складний час прийшли до нас у студію. І одразу хочеться запитати з приводу кліпу, от як ви працювали над ним, коли почали, і скільки людей брало участь у ньому? Коли я побачила вперше, як Андрій Хливнюк заспівав і виложив на своєму ресурсі цю пісню, тієї ж хвилини я зрозуміла, що ми це будемо робити з дітьми. Але на той час ми не мали можливості взагалі ніяк нічого робити, бо це був тільки початок. Але ми стали списуватись, хто є в місті, шукали, як ми могли би це зробити. І почали потроху її вивчати, розіслали слова і так далі. Ну, тим, хто був у місті, так? Діти ж багато, хто виїхали. Були в нас, потім вже з'явилася така можливість, ми зібралися, почали репетиції, але репетиції були завжди у різному складі. То хтось був на наступну репетицію, хтось вже поїхав з міста. Тому до того, як ми вже там писали у студії, коли ми знімали кліп, це вже був другий состав, скажімо так. Але ми це зробили доволі таки швидко. І дяка велика всім, хто це робив. Це наш Андрій Фоменко, який наш звукорежисер, це Михайло Дроздов, Юрій Смірнов, які нас знімали, які змонтували. Це все безкоштовно. Всі батьки, які привозили дітей з лівого берега на правий, на репетиції, на зйомки. Ну, зараз взагалі то там транспорт так ходить. А тоді, коли ми робили, то взагалі то було дуже складно. Але всі якось так взялися і приходили, робили, вчили. Ну, ось так от ми зробили. І це був такий, це позиція наша взагалі, і дітей, і батьків, і наша, як викладачів. А, Лір, скажи, будь ласка, от як ти до цього поставилася, до поставленої задачі, по-перше, до того, як треба подати, ми бачили, як ти виконувала свою роль в цьому кліпі, взагалі, як ти співаєш, ну, так щиро і
дуже, дуже патріотично. Так, я взагалі дуже, можна сказати, розізлилася на них. Я перед собою бачу хоч і камеру, але я хочу дати, як сказати, посил для всіх українців, щоб вони не падали духом, щоб вони стояли на своєму і, ну, були патріотичні, бралися за руки, казали, ми переможемо, ми все зробимо. І коли я дивлюсь на камеру, я перед собою бачу злого ворога. Я на нього хочу сказати, іди геть, я тебе ненавиджу, я не хочу, щоб ти тут знаходився. Ну, якось так. Угу. Ну так, справді, зараз от всі люди згуртувалися, і це така велика українська нація, яка може бути разом. Так. Пані Наталію, з приводу от тих дітей, які навчаються от у вашій школі і навчаються у колективі, як вони ставляться взагалі до усього, що відбувається, і ви як викладачка, як ви можете з ними працювати зараз? Звісно, всі чекають, коли це все закінчиться. Звісно, ні в кого, з батьків, ну, в нас, як ви бачили, дітки є і маленькі. Різного віку, так. І різного віку. Такі, як Лєрочка, то взагалі, коли вона написала і аудіо, і відео, ми казали, Лєра, ну давай не можна так зло, давай щось перероби, ну трошки давай послабше. То її взагалі ви бачите її позиції. Да? Лєра ще ж волонтерить, вона, мабуть, про це ще розкаже. Ми ще про це поговоримо, звичайно. Ось. Малі діти, вони з великим задоволенням це співають, але в них ще, ну так, як діти, розумієте, їх же бережуть. Звичайно, тобто, звичайно, так. А діти, які старші, то так, і батьки теж. Бо в кожного це якось зачепило. У когось батьки там на окупованих територіях зараз знаходяться, і ну, всякі ситуації є. Хтось там поїхав, хтось був на репетиції, але таке, ну, тоді була така ситуація не одна, то вони наступного дня вже поїхали зі країни. Mm-hmm. Розумієте? Тобто всі ми чекаємо перемоги. Пані Наталя, а чи є зараз можливість відновлювати заняття і потрошки-потрошки працювати з дітьми? Так, ми взагалі-то ми вже дві пісні зробили. В другу ми чекаємо виходу, а зараз буде третя, така трохи жартівлива. Про що? Про паляницю. Ну, то ми таке зробили от, патріотичне, а зараз хочеться чогось такого дитячого. І взагалі я розумію, що для мене особливо, і моїх колег, відкривається такий фронт написання дитячих українських пісень. Я хочу, щоб їх було багато. Я хочу, щоб ми на своєму репертуарі, власному, українському, патріотичному, щоб наші дітки на цьому зростали. І діти дуже до цього гарно ставляться. І взагалі ми дуже багато українських пісень співаємо. Так. Ось, ну, там, англоязичне, українське, ну, зараз, я думаю, ще одну пісню. Ви вже зробили кліп на неї, так? Ми можемо про неї вже говорити, бо вона скоро вийде. Ще ми ні? Чекаємо, ще поки ми ще чекаємо ще, так. Ну, це ще буде сюрприз, я думаю, для містян, для усіх дубровців. Ми скоро зможемо вже почути її, і я думаю, що багато хто зможе насолодитися саме тим, що в цій пісні, про що вона написана і як. Але трошки згодом про це все, так? Думаю, наступного разу ви зможете прийти до нас, і ми поговоримо про неї. Теж брала ти участь в ній, так? Лєр, розкажи трошки про це. Ну, взагалі-то ми знімали так дуже швидко. Ми гадали, що буде якось, ну, годинки, дві. А зняли, ну, за скільки? За 20, за 30 хвилин? Так, да, отакі. Ми взагалі були в шоці. Ми такі, все зробили. Все? Все закінчилося, ми гадали, ну, години, дві, а тут 30 хвилин. Та вони такі зібрані, це ви спочатку добре, мабуть, тренувалися, щоб заспівати її. Ну, воно якось так збирає, розумієте? Воно, вся ця задача, вона збирає дуже сильно. І швидко. Окрім того, що ви пісні пишете патріотичні, співаєте, ви займаєтесь волонтерською роботою, волонтерською діяльністю. От про волонтерську роботу, особливо твою, Лір, хочеться поговорити, чим ти займаєшся, що ти зараз, який вклад твій? Ну, я допомагаю своїй бабусі, її звати Катерина, якщо вона це побачить, привіт!
Ну, взагалі, я їй допомагаю робити пиріжки. Вона, ну, пече свої пиріжки, а я фасую. По 15, по 10, ну, коли як. Іноді бабуся йде на роботу, і роботи якось немає. Взагалі нічого. Пиріжки для кого, ти ж скажи? Ну, пиріжки, звісно ж, для військових і для тероборони. Відправляєте одразу, так? Є так. Люди, які забирають, чи вам самим доводиться? Ні, є люди, які знайшлись добрі, хороші, і вони забирають ці шпакунки і везуть на тероборону або військовим. Угу. Пиріжки з чим пиріжки? Ну, іноді різні, іноді вони бувають солодкі, а іноді такі жарені, ну, в печі. А, в печі, в бабуся печі. Так. Ну, от пиріжки, до речі, зараз хто вміє, хто може, хто готовий долучитися. Я думаю, що так до твоєї бабусі можна долучатися і також разом можна і смажити пиріжки, чи пекти, чи, можливо, так. Вареники. Хто що вміє, так? Всі так. повинні долучатися і допомагати. Так, ну, взагалі, бабуся, вона працює не в кафе, а вона як повар. Угу. Вона працює на цьому, вона знає, як вона мені показує, я чомусь там підналовчаюся, щось у неї разом беру. Разом з нею ліпиш. Так, угу, так. Ну, зрозуміло. Така от, ось така гарна позиція дівчинки, коли справді можна з бабусею зробити дуже багато корисного. Так? А ваша волонтерська робота, вона теж багато чого охоплює, і про неї теж можемо поговорити зараз, пані Наталі. А ви багато людей могли вже розселити за кордоном, і зараз є з ними зв'язок, і вони можуть розповісти, як їм вдалося влаштуватись, що зараз вони мають і як вони себе почувають. Чи настільки безпечно, як вони думали, чи, можливо, ще краще? Ну, взагалі, давайте я скажу про педагогічну спільноту, таку міжнародну, з якою, ну, я певний час навчалася в Європі, і тому в мене дуже багато друзів. І перший день війни до мене зателефонувала одразу три моїх колеги з Польщі, вони з різних місць Польщі, вони проживають в різних містах, вони орф-педагоги. І в перший день вони мені всі подзвонили і казали: «Наталя, збирай речі, приїзди до нас, ми допоможемо». Але ж, ну, я вдома, я поки що тут і сподіваюся, що я і буду тут. Ось, але так сталося, що багато людей, які не, ну, на той момент вже взагалі було таке велике, як то кажуть. Ну, незрозуміла ситуація, що там, так, як, і паніка, і все решта, паніка, так? Про це так, ви хотіли сказати? І я дуже вдячна, я, ну, до сліз вдячна. Віка Кубяк, якщо ти мене бачиш, Ася Тамковська, Моніка Кіонка. Ці люди зробили таке для мене, ну, взагалі для всієї України. Вони дуже багато людей прихистили своїм коштом, своїми друзями, знайомими. То вже взагалі от останні, які люди від'їхали, там я допомагала трошки, то їх взагалі... Вона знайшла людину, з якою колись вони відпочивали на якомусь курорті, бо вже нема було місць. Польща була заповнена на той момент. Вона зв'язалася з ними, каже: «Пиши мені, я знайшла тобі безкоштовно». Їх прихистять, вони їхали з тваринкою. І зараз їм вже знайшли ще одне житло, там праця, вони вже влаштувалися і таке. Тобто вони попри все допомагали самі, дуже-дуже багато. І я вважаю, що, ну, я настільки вдячна, а як в мене моя учениця колишня, вона поїхала до Польщі, а потім їй потрібно було до Відня. Вони теж знайшли
спільноту польську, всіх підняли. Там була дівчинка така, взагалі до мене подруга пише, каже: «Наташа, вона опинилася одна в Відні, ридає, четверо суток виїжджала з Ірпіня на машині, вивезла людей, а четверо, хто з нею їхав, встали з машини на вокзалі, сказали: ми їдемо там до другої, ми тут не хочемо, нам Австрія не... будемо далі їхати». І вона одна там у... Знайшли людей, які там і накормлять, і поселять. Ну, взагалі, от. Та це дуже страшно, залишитися просто наодинці в незнайомій країні, ну, і в чужому місті. Це так, це дуже страшно. Я дуже вдячна, насамперед, поляки, вони неймовірні. Пані Наталя, а зараз от Польща вже багато прийняла українців і просто немає можливості, мабуть, поселити далі. Чи як? Чи от як зараз можна, якщо потрібно? То... Багато людей, наскільки я знаю, вони якийсь певний час були у Польщі, а зараз вони їдуть далі. Вони їдуть далі до інших країн, де не так багато, бо Польща переповнена, бо немає місця, дуже важко знайти роботу, дуже важко знайти житло. Принаймні зараз маленькі, дуже маленькі містечки там, можливо. Ось, наприклад, Гданськ, да, він теж невелике місце, але можна знайти від нього там десь за кілометрів 40-60. Там ще в таких дуже маленьких містечках ще можна знайти. Ну все так. Ж треба звертатися, треба все одно щось робити. Якщо люди шукають прихисток, так. Якщо вже бачать, що потрібно і треба виїжджати, евакуюватись, то треба це робити. Ну, пані Наталю, чи можна звертатися, чи є якісь контакти? От чи могли би ви поділитися? Ну, наразі зараз вже система відлажена. Розумієте, то коли це були перші дні, неділі, то тоді ще тільки була організація і внутрі Польщі, і у нас, то був такий хаос. Зараз такого нема, зараз все дуже спокійно, зараз нема таких черг на кордоні, зараз вся логістика відлажена, тоді цього не було. Так, звичайно. Тоді не було, то зараз немає. Зараз спокійно ви приїздите, вам зразу там дають де переночувати. Відтіля ви маєте декілька напрямків, чи далі ви, чи тут ви двоє-троє суток. Ось останні ми їхали теж там з тваринкою. То вони переночували, вони поїли, їм для тваринки дали їжі, там напакували, допомогли квиточок взяти такий, ну, безкоштовний, щоб доїхати. І далі керують, вже налагоджено. Тоді це було... Ну, наостанок, ми хочемо зараз вже дати якісь рекомендації глядачам, от яким це дуже потрібно, необхідно. Ну, от я думаю, що з Лєри почнемо, так? А потім вже до вас, пані Наталі. Будь ласка, Лєрочка, от що б ти хотіла всім сказати? Усім? Ну, зберігати спокій. Ну, якщо ви хвилюєтеся за своїх дітей, хвилюйтеся, але якщо ви знаходитеся у Дніпрі, живіть тут. Ніхто вас не буде чіпати. Я це точно знаю. Ніхто тут нікого не тронуть. Якщо тронуть, дамо по шиї, і вони підуть собі далі. Ось нас так, не Лєра, це Лєра в нас була, так? Особиста війна. Лєри. Будь ласка, пані Наталія. Я думаю, все буде Україна, я всім бажаю тільки перемоги. Тільки перемоги, все буде Україна. Звичайно, миру, перемоги, ми всі прагнемо цього, звичайно, всі хочуть, щоб все було тихо, так. Спокійно, як раніше ми жили, і, можливо, ще краще. І будемо на це буде сподіватися. Краще. Я вам дуже дякую, що прийшли до нашої студії. Дякую. З задоволенням послухаємо інший кліп і вже чекаємо на нього. Дякую. А ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин.